Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками. Підписуйтесь на канал, переможемо разом. Під час нічної атаки Ту-160, який здійснив проліт поряд із Краснодарською областю, подав сигнал СОС. На борту були пілоти 22-го авіаполку, зокрема, це перший політ після тривалої відсутності полковника Ярушина, палача Харкова, Одеси та Києва. Декілька місяців тому всі разом із родиною попали під обстріл біля свого будинку. Наразі невідома доля його сина та дружини. Проте сам Ярушин повернувся до виконання бойових завдань. Також на борту з ним точно перебували Черевко Сергій Володимирович, а також Дмитро Голінков. Цих пілотів розшукує ГУР. Тепер повернемось до бомбардувальника. Здійснюючи тренувальні розвідувальні польоти та навчаючи курсантів, літак здійснив пуски ракет, в тому числі по Миколаївській області, разом із балістикою. Після чого Ту-160 подав сигнал СОС та запросив посадку на найближчому військовому аеродромі РФ. Бомбардувальник проходив 130 кілометрах від Маріуполя. До слова, системи Патріот можуть збивати цілі на відстані до 200 кілометрів. Тому не виключено, що спалах двигунів та аварійна ситуація трапилась саме через це. В телеграм-каналі «Партизан РФ» опублікували знімки ймовірного місця аварійної посадки літака на занедбаному аеродромі, яка доля машини та самого екіпажу поки невідомо. В Росії все менше і менше пілотів до стратегічних бомбардувальників. Розстріляний в Росії пілот бомбардувальника Ту-95 Олег Стегачов був в числі російських пілотів, які бомбили цивільне населення в Сирії, передає міжнародне розвідувальне співтовариство «Інформнапалм». Якщо почалося полювання спецслужб на російських військових злочинців, то воно неодмінно продовжиться, констатують розслідувачі. Зазначається, що «Інформнапалм» з 2015 року викладав дані російських пілотів, які фактично тренувалися у Сирії вбивати цивільних і бомбити об'єкти цивільної інфраструктури. Вже тоді ми писали, що це їхня підготовка до України, і їх потрібно почати знищувати, але переклади на арабську мову не дали значного результату. Сирійці не змогли їм помститися за своїх рідних. Хоча росіяни спочатку і боялися помсти, але потім розслабилися. Майже 2 роки російська авіація також бере участь в обстрілах України, запускає смертоносні ракети по цивільних об'єктах. Майже 2 роки вони не боялися, що їх дістануть в тилу, але все змінюється. Їх починають діставати, тому що легше вбити пілота, ніж чекати, поки він запустить ракети, йдеться в повідомлення. Пізніше у співтоваристві додали, що це дуже проста і логічна формула, яку потрібно масштабувати. Дешевше найняти кілера, який ліквідує вузькоспеціалізованого фахівця, ніж намагатися збити вже в повітрі ракети. Сам факт такого полювання і періодичні новини з успіхами вже стануть приводом для інших пілотів відмовитися від виконання злочинних наказів або шукати шляхи для втечі разом з літаками у бік України. Крім того, вказується, що в 2015 році інформація про списки російських пілотів, які бомбили Сирію, виходить навіть в Bild al-Arabia. Вже тоді була інша ситуація в світі, і російську армію ще боялися. Зараз на прикладі дій українських спецслужб гру з полюванням на російських пілотів можуть вступити і сирійці. Головне – показати приклад. Що наголошується, що, ймовірно, російським пропагандистам дали команду гасити полум'я, применшувати важливість розстрілу льотчика, щоб утримати інших пілотів від паніки, що на них почалося полювання українських спецслужб. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!